Об'єднатися заради більших можливостей села Ужгородщини вирішили створити ще одне об'єднання громад. Зокрема, із такою ініціативою виступила сільська рада Баранинців. В разі об'єднання ми будемо вже не йти якби по такій-то вертикалі, як область, район, село. А просто, наприклад, у фінансовому плані ми не будемо там до районного фінвідділу вже якби там ходити, здавати там наше рішення, там чи там якісь гроші від них отримувати, а напряму до департаменту фінансового управління Закарпатської області. Розпочала процес добровільного об'єднання сусідніх сільських рад, а саме сіл Баранинці, Барвінок, Підгорб та Довге Поле. Також зголосилися приєднатися до об'єднання села Великі Лази та Ціганівці, Великолазівської сільської ради, села Холмець, Холмецької сільської ради та сіл Ярок і Стрипа, Ярицької сільської ради. Центр об'єднання вирішили розмістити у селі Баранинці. Причина такого рішення цілком зрозуміла. Ми самодостатня сільська рада, і ми одна з найбагатших в Ужгородському районі. Наш бюджет складає майже 26 мільйонів гривень. От, маємо всю інфраструктуру, необхідну територію і бажання і об'єднуватися. Позаду вже залишилися процеси громадських обговорень, координаційних зустрічей між головами сільських рад та депутатами від сіл, які мають намір об'єднатися у Баранинську територіальну громаду. То у нас депутатський корпус чотирьох сільських рад одностайно. Одностайно. Всі депутати чотирьох сільських рад. Не лише то. Мало того, у нас було проведено анкетування, яким було висловлено таке питання, поставлено, що висловлено питання, конкретно поставлено перед, чи підтримуєте ви ініціативу сільського голови, де переважна більшість 99,9 там були за. Після звернення до голови Закарпатської облради Михайла Рівіса, заступника голови Закарпатської ОДА з питань децентралізації Віктора Мікуліна та координатора Центру розвитку місцевого самоврядування Івана Дем'янчука, учасникам процесу об'єднання залишається лише чекати на відповідне рішення. Через 10 днів, через 10 робочих днів нам мають дати вже якби висновок. Після того висновку голова Закарпатської ОДА дає своє розпорядження про те, що ми можемо проводити перші вибори в об'єднану територіальну громаду. І звертаємося з відповідним розпорядженням в Центральну виборчу комісію. Серед плюсів об'єднання в першу чергу називають збільшення бюджету. Громади отримують у своє розпорядження більше як 60 мільйонів гривень. На ці кошти запланували значно покращити інфраструктуру, полагодити дороги, підняти на новий рівень освіту, а також зробити більш доступнішою медицину.